У Дніпрі вперше знизили ставку оренди землі для чесних землекористувачів, а також прийняли програму поводження з аварійним та старим житлом, завдяки якій будинки зможуть реконструювати. Під час сьогоднішньої сесії міськради відбулось чимало політичних змін. Приміром, опозиція позбавилася одного зі своїх депутатів, а от фракція «За життя» навпаки збільшилася на одного обранця. А ще депутати сперечалися про розмір ставки земельного податку та орендної плати, дискутували стосовно комунальних тарифів та вимагали провести новий конкурс для обслуговуючих компаній. Більше про останні рішення знає Юлія Крива. Обранці розкритикували, а головне – звернулися до Нацполіції, щоб притягнути до кримінальної відповідальності депутата Сергія Суханова за розпалювання міжнаціональної ворожнечі та заклики до єврейських погромів у Дніпрі. Висловити свою позицію стосовно цього виявили бажання представники різних фракцій. Говорили, засуджували, а от в Опоблоці просто взяли та й виключили одіозного депутата зі своїх лав. Я дуже доволен тим, що депутати міського совету единогласно, полным списочным составом, присутствующим в сессионном зале, вне зависимости от принадлежности к политическим партиям, вне зависимости от принадлежности к фракциям и группам, осудили проявление антисемитизма. Найбільш суперечливими питаннями цього пленарного засідання були два. Одне стосувалося ставки земельного податку та розміру орендної плати за землю. Утім, попри дискусію, за зміни до відповідного рішення проголосували. Ставку оренди землі знизили. Для чесних землекористувачів, кажуть, буде користь. Натомість недобропорядні, які не хочуть ділянку ані купувати, ані оформлювати на неї договір оренди, матимуть ставку земельного податку 3%. Для інших узгодили 2,3%. В данном решении есть еще одна позиция, которая вызывала сегодня дискуссию. Там, условно, в прикінцевих положеннях есть такая фраза, что в отдельных случаях по отдельному решению городского совета ставка аренды земли может составлять до 12%. Еще раз акцентирую внимание, это не будет решение какого-то чиновника, это не будет коррупционной составляющей, это будет только за исключительно на основании решения сессии городского совета. Ще одне дискусійне питання, до якого не залишилися байдужими ані представники опозиції, ані депутатської більшості – це завеликі комунальні тарифи. Представники одразу двох політичних сил вимагали скасування відповідного рішення виконкому про призначення керуючих компаній багатоквартирних будинків. Лідер громадської сили Загід Краснов наполягав, аби детально роз'яснили складові нового тарифу та закликав провести новий конкурс для керуючих компаній. У ньому, кажуть, мають змагатися як комунальні, так і приватні організації. Сегодня, если брать дома, которые обслуживаются частными предприятиями, то есть ОСМДшные дома, при том, что они подняли свой тариф тоже, и тариф является порядка 3-3,5 гривен, они решают все свои проблемы, у них дома выглядят гораздо лучше, чем жилсервисовские дома, которые повысили тариф на 6,70, при том в среднем. И это при том, что з бюджету города вдається дотація. Голова депутатської фракції «Опозиційний блок» вимагає, аби тариф розрахували по кожному окремому будинку, а у його структурі зазначили, скільки коштує кожна послуга. Депутатська фракція «Опозиційний блок» підготувала проєкт рішення по поводу відміни сполкомовського рішення про призначення управителів багатоквартирних будинків. По нашому мненню, сьогодні нет більш важливих питань, которые должны решаться в этом зале. Мы считаем, что это первоочередной вопрос, который должны рассматривать депутаты. Профільні заступники міського голови на закиди з боку представників двох фракцій відреагували і погодилися найближчим часом надати економічне обґрунтування існуючим тарифам. Втім, окрім спірних питань, були й очікувані. Зокрема, це програма з поводження із аварійним та старим житлом. Згідно із законодавством, Департамент житлово-комунальних послуг не міг виділяти кошти на ремонт таких будинків. Але після прийняття відповідної програми ситуація зміниться. Старе та аварійне житло за кошти міського бюджету можна буде оновлювати. Возьмем несколько опытных объектов. У нас есть целый ряд проблемных домов, которые не ремонтировались на протяжении последних 20 лет, и юридически это было сделать невозможно. Сейчас мы закажем по ним проектно-сметную документацию, и после этого будем приступать к их ремонту. Речь не идет о их полном восстановлении или полностью капитальном ремонте, но элементарные вопросы ремонта кровли, сантехники и других вещей, электрики теперь будут уже возможны.
Серед інших важливих рішень – внесення змін до програми «Родина героя». Члени сімей загиблих, особи з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників АТО зможуть обирати заклад оздоровлення, а Департамент соціальної політики компенсуватиме витрати. Загалом цього разу працювали швидко та ефективно. Питання тарифів, схоже, єдине, дискусії стосовно якого триватимуть. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.